Доброго вечора, зичить вам інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Наталя Михралієва. Розпочинаємо традиційно з коротку огляду подій. Активісти знову блокували незаконну забудову поблизу Палацу культури «Березіль» у Тернополі. Закон про житлово-комунальні послуги, ставлення тернополян, можливість реалізації. Медичний апарат, аналогів якого немає в Україні, встановлять в ортопедичному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Єдиний представник з Тернопільщини, атлет Олег Дикий, здобув чемпіонський титул на Кубку України з греко-римської боротьби. Активісти знову блокували незаконну забудову поблизу Палацу культури «Березіль». Мешканці сусідніх будинків кажуть, що незважаючи на численні звернення до правоохоронних органів, будівництво багатоповерхівки продовжується, а з боку забудовника лунають погрози. Представники забудовника незаконність заперечують, проте показати документи відмовляються. Від травня мешканці сусідніх до Березолю будинків намагаються перешкодити незаконному будівництву багатоповерхівки на території Палацу культури. Тернополяни неодноразово зверталися до правоохоронних органів і пікетували забудовників, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. Проте будівельні роботи тривають досі. Приїжджали в четвер сюди люди, почали різати асфальт. Ми викликали поліцію 102. До нас підійшло з жіночкою з сусіднього прилеглого будинку Орлика 2 з Ядченко Галиною, і нам сказали, що не лізьте сюди, бо тут нормальні бабки вложені. Каже, ми переріжемо вам горла і застрілимо. Нам двом це сказали. Таким чином ми стараємося вимагати, щоб нас тут будови не було, тому що нам казали, що від підпірної стінки 20 метрів до кінця басейну. А вийшло, що зазор на половинку лишилося тільки чуть-чуть до самого Березіля, то уявіть, що тут буде. З 51-го року насипний ґрунт на Орлика 1, підпірна стінка в аварійному стані. Зараз, якщо тут зрушать, будуть бити сваї, все піде вниз. Я теж проти незаконного цього будівництва. І я скільки зможу, стільки буду обстоювати це. Лучше б тут зробили дитячий майданчик, чим якийсь будинок тут строїть. Тут будинки в аварійному стані. Начнуть сваї бити, воно все потріскає, нам ті старі будинки потріскають. Тільки для того, щоб хтось собі якийсь куточок нажив. Ні, ми проти цього. Рішенням сесії Тернопільської міської ради від 5 січня 2011 року депутати віддали більше гектара в безкоштовне користування Палацу культури. Ініціатором будівництва на цій ділянці був директор Березолю Олег Слободянюк. Саме він написав листа міському голові з проханням оголосити конкурс на пошук інвестора для побудови культурно-мистецького центру на цій ділянці. За рахунок зведення такого центру планували провести комунікації до Березолю, оновити крісла та замінити ковролін. Проте директор Палацу культури Олег Слободянюк ситуацію коментувати відмовляється. Чи можу я поговорити з вами про забудову, яка ведеться коло Березілю, щоб ви прокоментували? Не можете, без коментарів. Чому? Інформацію потрібно було дати, я вам дав. Мешканці сусідніх будинків кажуть, багатоповерхівку хочуть звести на ділянці, де згідно із планом зонування зведення висотних житлових будівель не передбачене. Представники забудовника надавати активістам будь-які документи відмовляються. Про будівельні роботи говорять неохоче. Чого вони проводять? На даний момент заміна кабелю до Березіля. Ну можете нам це сказати? Не хочу. Іде заміна кабеля зараз, в даний момент. В даний момент йде заміна кабеля. Що люди роблять свою роботу. Були сьогодні представники від поліції. Все. Розібралися, вивчають документи. У нас є всі документи повністю на забудову. Ви документи надали у... Надали всі документи, були депутати, все ми зробили. Відмовчуються і в міській раді. Кажуть, без рішення правоохоронців нічого коментувати не будуть. У прес-службі Головного управління Національної поліції в області повідомили, що наразі вивчаються документи, розглядають заяви людей. Мешканці сусідніх будинків кажуть, стоятимуть до кінця. І не дозволять, аби на території Палацу культури «Березіль» звели багатоповерхівку. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Депутати Верховної Ради України ухвалили законопроект, в якому йдеться про те, що незабаром українцям знову дозволять встановлювати індивідуальне опалення. Щоправда, з одним «але» – 50% усіх квартир у багатоповерхівці мають бути відключені від центрального опалення. Та мешканці деяких ОСББ Тернополя кажуть – це дискримінація. Ситуацію з'ясовувала Юлія Валах.
Новий закон про житлово-комунальні послуги дозволить власникам квартир у багатоквартирних будинках від'єднатись від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води, але за певної умови, якщо щонайменше половина квартир і нежитлових приміщень вже відключені від централізованої системи. У Тернополі будинків, які зможуть скористатися нормами закону, 80-700 існуючих. До прикладу, голова ОСББ «Київська 7» каже, у його будинку 48% мешканців мають автономне опалення. Тобто лише кілька відсотків не вистачає співвласникам цього ОСББ, щоб скористатись законом. По нашому будинку 104 квартири з 215 квартир мають індивідуальне опалення. Тобто це чуть-чуть менше, ніж половина. Ми не можемо підпадати під цей закон, який зараз прийнявся Верховною Радою і чекає на підпис. Але будемо думати на відключення по такій причині, що всі співвласники дадуть згоду на встановлення індивідуального опалення. Любов Ліхута з 91-го року живе в будинку з централізованим опаленням. На таку систему має чимало скарг, тому перспектива встановити індивідуальне опалення дівчині до вподоби. У мене наразі центральне опалення. З ним складно, тому що постійно вдома дуже душно в зимовий період, а інколи в друзів навпаки дуже прохолодно. І встановлення індивідуального опалення навпаки покращить ситуацію в квартирах людей, тому що кожен зможе підібрати для себе оптимальний температурний режим, то ми будемо значно економити в нашій сім'ї. Однак далеко не всі тернополяни хочуть скористатися можливістю встановлення автономного опалення. До прикладу, пані Ольга каже, немає фінансової можливості, аби дозволити собі індивідуальне опалення. Пенсію підвищили, але цих грошей недостатньо, щоб платити за комунальні, оплачувати лікування, харчуватися і ще й відкладати. Плачу так, як всі, мають ту трошки скидку, так. Що можна витримати. На опалення я не можу, опалення собі, то треба тисячі. А ви би хотіли робити індивідуальне опалення? Я не хочу. А чому? Бо я не хочу, бо я не дам ради. Бо грошей багато треба дати. Я не можу, тому що я маю на іншу ціль. А це вже собі діти як схочуть, так зроблять. Мешканці ОСББ Тернополя цікавляться, чи не є такі норми закону дискримінацією. Юрист Тетяна Семус каже, це однозначно порушує права українців. В першу чергу дискримінує через ціни, тому що всім зрозуміло і походження ціни на індивідуальне опалення, і походження ціни на індивідуальне опалення, воно зовсім інше. Тому що якщо перше формується ціни газу для юридичних осіб, то вартість другого формується ціни газу вже для приватних осіб. І, відповідно, ціна на нього є значно менша. Тому індивідуальне опалення, звичайно, не враховуючи встановлення, вартість такого опалення є набагато дешевшою. Тому, звичайно, дискримінація є. Керівник обласної спілки Ради голів ОСББ Сергій Лупак вбачає у нововведеннях як мінуси, так і плюси. Що воно дає тернополянам? Першочергово на даний момент будуть розділені комунальні послуги, житлово-комунальні послуги. До житлових послуг буде відноситись утримання будинку, ВСТП, ТВП, а для комунальних послуг буде відноситися постачання гарячого водопостачання, опалення, холодне водопостачання. Тарифи на тепло з систем автономного опалення формуватимуть і встановлюватимуть окремо для кожного багатоквартирного будинку, а за прострочену оплату нараховуватимуть пеню в розміру 0,01% за день. Закон про житлово-комунальні послуги проголосований Верховною Радою і наразі не підписаний президентом, а фактично може вступити в дію півроку після підписання. Тим часом Кабінет міністрів повинен розробити методику реалізації. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. За відомостями Державної служби статистики, Тернопільщина займає передостаннє місце за рівнем середньої зарплатні. За даними фахівців, зарплата в розрахунку на одного працівника у Тернопільській області становить 5765 гривень. Гірше лише в Чернівецькій області – 5731 гривня. Лідер рейтингу традиційно столиця – 11,5 тисяч. На другому місці – Донецька область. Там у середньому робітники отримують понад 8 тисяч гривень. Замикає трійку лідерів Київська область із показником 7274 гривні.
кожних 7 секунд у світі діагностують хворого із вперше виявленим цукровим діабетом, а кожних 10 секунд від цієї недуги помирає одна людина. На Тернопільщині, як і в Україні, в цілому щороку більша кількість хворих з цим діагнозом. У 2016-му в області їх було 36 тисяч, а цьогоріч лише за 9 місяців зареєстрували уже понад 35 тисяч осіб. Сьогодні у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом наша знімальна група поспілкувалася із хворими та лікарями, які надають їм допомогу. Тернополянка пані Ольга цукровим діабетом хворіє уже 16 років. Каже, ця недуга розпочалася у неї через стреси та спадковість. Жінка тричі на день приймає таблетки, сама робить собі ін'єкції. Періодично підліковує недугу в ендокринологічному диспансерному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Звичайно, що складно. Спочатку не дуже, а потім з руками хвороба дається в знаки. Сухість в роті, нервозність, головний біль. Чи є чим лікувати сьогодні діабет? Є. Є, видають безплатно інсулін, таблетки. Христина Хандасенко діабетом хворіє четвертий рік. Розповідає, що від цієї недуги у неї часто затерпають руки та ноги. Тому двічі на рік протягом 10 днів теж лягає на денний стаціонар. Я помітила цукровий діабет, в мене були показники не дуже добрі, але в мене після народження доньки і після її операції, вона мала операцію на серце, і почав підніматися цукор. Я звернулася, тому що я тут від 11 років лікуюся, і звернулася до лікаря, і потім виявили цукровий діабет. Я на таблетках цукровий діабет другого типу. Чи є ліки, чи вони безкоштовні, де вам їх видають? Ну, я ще не зверталася, каже, що є безкоштовно. Раніше я зверталася, так казали, що немає для мене ліків в таблетках, що тільки видається інсулін. Лікують хворих на цукровий діабет таблетками та інсулінотерапією. На Тернопільщині людей, які потребують саме інсулінотерапії, близько 5 тисяч. На сьогоднішній день вони були забезпечені інсулінами майже в повному обсязі. Не було, іноді були затримки з поставкою певних видів інсуліну. Це зазвичай такі дороговартісні інсуліни, тому що все-таки коштів для забезпечення хворих на цукровий діабет в 100% відношенні не вистачає. При потребі 32-34 мільйони. Було виділено все-таки 26 мільйонів, і тому долучалися і місцеві громади для поповнення цих коштів. З нового року в Україні стартує програма реімбурсації препаратів інсуліну, тобто пацієнти отримуватимуть його в аптеках за рецептами лікарів-ендокринологів. Медики зауважують, що значно допомагає пацієнтам програма уряду «Доступні ліки», за якою хворі на цукровий діабет другого типу можуть безкоштовно або з частковою доплатою отримати медикаменти. Такі державні програми відіграють важливу роль, адже ліки хворим на діабет потрібні щодня і протягом всього життя, бо ця недуга невиліковна. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Медичний апарат, аналогів якого немає в Україні, встановлять в ортопедичному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Обладнання, яке допомагатиме виявити злоякісні утворення під час операції, передали волонтери благодійної американської організації. Окрім цього, лікарі отримали розхідні матеріали для операційної та медичне обладнання для кардіохірургії. Наразі тестують нове обладнання та вчаться працювати з технікою. В департаменті охорони здоров'я кажуть, з допомогою нового медостаткування підніметься рівень надання медичної допомоги на третинному рівні та зменшиться кількість онкохворих, яких в області більше 25 тисяч. Нагадаю, за минулий рік фундація українців в Америці закупили для нашої області обладнання на суму більше 10 мільйонів гривень. Серед речей, які вони нам передали, це інфузомат для комп'ютерного томографа, досить дорогостоюче обладнання, і обладнання, напевно, такого немає в Україні, яке під час оперативного втручання може визначати злоякісні пухлини і щодо обсягу оперативного втручання. Тобто під час операції проводиться біопсія даної тканини, і відповідно далі йде питання про те, як саме, який обсяг операції має бути. Наскільки я знаю, я не знаю, чи є таке обладнання в Україні, і сьогодні онкодиспансер, я надіюся, тому що це досить дорогостоюче і обладнання, яке використовується для третинного рівня надання медичної допомоги,
Сьогодні ми реально робимо серйозний крок щодо діагностики і лікування онкологічних хворих. В осінньо-зимовий період висока ймовірність захворіти на афітаміноз. Лікарі кажуть, що саме в цей період потрібно споживати якнайбільше вітамінів. Нагадаю, нещодавно Міністерство охорони здоров'я України повідомило, що ефективність синтетичних вітамінів не доведена. Чим же потрібно харчуватися в осінньо-зимовий період, щоб забезпечити організм необхідними речовинами та скільки це коштує, дізнавалася Марта Журавель. Роздратованість, постійна втома та порушення сну найчастіше спостерігають лікарі у пацієнтів з авітамінозом. В осінньо-зимовий період організм потребує вітамінів, особливо групи А, Д, Е та С. Через це потрібно їсти хоча б 400 грамів різних овочів та фруктів протягом дня. Галина Хомен, гастроентеролог, розповідає, що в цей період в раціоні харчування дуже корисні будуть цитрусові, ківі, зелень, капуста та шипшина. Згідно стандартів, добова потреба вітамінів, тобто це є і овочів та фруктів, повинна складати 400 грам на добу. Тобто це включатиме овочі та фрукти. В загальному добова потреба кожного вітаміну, вона різниця. Тобто осінньо-зимовий період, це має бути добова підвищуватись вітаміну С. Тобто добова потреба повинна складати від 60 до 120 міліграм на добу. Вітамін А повинна складати до 1 міліграма на добу, враховуючи такий період, теж повинна перебільшувати. Вітамін Е повинен складати від 8 до 10 міліграм на добу. На центральному ринку Тернополя вже більше тижня продають характерні зимовому періоду продукти – мандарини, апельсини, лимони, гранати, хурму, яблуко, капусту, цибулю та моркву. Більшість фруктів привозять з Італії, Іспанії та Туреччини, тому й ціна залежить від курсу долара, кажуть продавці. До прикладу, мандарини зараз вартують від 30 до 50 гривень за кілограм, апельсини в середньому – 40 гривень, гранати – по 65 гривень за кілограм, ківі – 50 гривень, яблука – приблизно 15 гривень за 1 кілограм. У порівнянні з минулим роком вартість овочів та фруктів зросла в середньому на 5 гривень. Лимони по 42 і по 66. Є турецький і іспанський лимон. Овочі на ринку зазвичай від вітчизняного виробника. В основному ціни від початку осені стабільні. До прикладу, морква вартує від 4 до 8 гривень за кілограм, цибуля – по 7 гривень, молода капуста – від 6 до 10 гривень за кілограм, зелень – 6-7 гривень за 100 грамів. Змінилися в ціні лише огірки та помідори. На овочі ціни змінилися. Огірок дуже подорожчав. Скільки? Ну, огірок був 35 гривень, а зараз 55-60. Помідори, ну так, ми більше можемо сказати, що впали помідори. Бо була вже ціна їхня 35 гривень, 40 гривень продавала, а зараз 25-30 гривень кілограм. Забезпечити себе необхідними вітамінами в змозі не всі тернополяни. Не можна купити, все подорожчало, тяжко жити, а те, як я пенсіонер. Це вже дуже важко. Що так як є, так мусиш брати? Ціни, ну, так як на дану пору, то може бути. Да я завжди багато купую. А як вам ціни? Нормальні. Якщо купити по кілограму необхідних овочів та фруктів, до прикладу, мандаринів, ківі, яблук, капусти і трохи зелені, доведеться заплатити приблизно 130 гривень. Цього вистачить лише для 3 чоловік, щоб забезпечити добову норму необхідних організму вітамінів. Марта Журавель, Юрій Багрі, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Близько 20 вишитих картин, рушники, подушки та серветки тернополянка Євгенія Войнарська відкрила авторську виставку під назвою «Вишивані мрії». Вишивкою пані Євгенія займається уже більше 30 років. Пригадує, вишивати хрестиком її навчив син, який опанував усі види рукоділля на трудовому навчанні. Як тільки Євгенія спробувала, захопилася. З того часу вишивання – її хобі. По освіті я художник. Помалу мої мрії, які, може, не склалися в малюванні, я їх продовжила в вишивці. Я люблю дуже роботи спокійні, живі, соковиті. Чогось я не люблю вишивати такі стрімкі роботи, наприклад, як море. Не люблю вишивати людські портрети. Тоді дворики, допустимо, дуже багато хто вишиває. Я люблю живе все.
Анна – одна із відвідувачів виставки. Вона знає пані Євгенію як талановиту майстриню, тому й прийшла поглянути на роботи авторки. Каже, картини вражають різноманіттям. Тут і образи, і пейзажі, і натюрморти. Усі вони живі, яскраві. Виставка мені дуже сподобалася. Кожна картина вражає своєю красою, різноманітністю, своїми барвами. Взагалі, здалеку складається враження, що це не картина, а не намальований пейзаж. Тільки коли підходиш ближче, тоді вже видно, що там кожен міліметр, то кожен хрестик. Загалом Євгенія вишила понад 60 робіт. Свої вишивки майстриня не продає. Дещо зберігає для власної колекції, решту дарує друзям або прихильникам її творчості. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Тернопільські волейболісти перемогли у першому турі чемпіонату України «Дитяча ліга». Упродовж двох днів Тернопіль приймав перший тур чемпіонату України «Дитяча ліга» серед юнаків 2003 року народження та молодших. В заході взяли участь команди Луцька, Стрия, Хмельницького та Тернополя, який представляла команда Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Перемогу вибороли тернополяни. Єдиний представник з Тернопільщини, атлет Олег Дикий, здобув чемпіонський титул на Кубку України з греко-римської боротьби серед юніорів у Миколаєві. Подробиці у сюжеті. Позмагатися за головні трофеї цього престижного турніру серед молоді 1998-2000 років народження приїхало близько 150 спортсменів з 19 областей України. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби та школи вищої спортивної майстерності Олег Дикий, який виступав у вазі до 55 кілограмів, виявився у своїй віковій категорії єдиним представником з Тернопільщини. Хлопець повернувся додому з перемогою. На даний момент це для мене були самі важні змагання, тому що це я перший рік боровся по молоді, до того я боровся по кадетах і старався підійти до них як найважніші для мене змагання. Це самий найвищий рівень. Підійшов до них добре, серйозно поставився до них і ось результат. Сутичка на спортивному килимі проходила динамічно, з постійними переміщеннями та наступальними діями. Уже всередині першого періоду, знайшовши слабке місце у діях суперника та вміло цим скориставшись, наш спортсмен здобув 4 бали, які у підсумку вирішили долю цього фінального поєдинку. До того раніше зустрічались на тренувальних зборах. Тут так сталося, що ми з ним попали разом в фіналі, брали за перше місце. Він непоганий. Мені здається, якщо він вже дійшов до фіналу, він не може бути слабеньким. А знайшов 4 бали, прочувствував, значить він десь помилився, а я його злапав на цій помилці. Ця перемога, як зазначив тренер юного спортсмена, дозволила виконати норматив кандидата в майстри спорту, а також відкрила шлях до виступів за молодіжну збірну команду України. Олег нас перший раз боровся на помолоді, він боровся по кадетам, він був третій на Україні по кадетам і другий був срібний призер України по кадетам. І він перейшов на молоді, це перша його країна. Дуже гарно провів змагання, дуже зібрано, підійшов до них. Так само з вагою він підійшов гонкою веса, добре встановився після неї і боровся 4 схватки. В кожній схватці зробив 4 бальні дію, і в кожній схватці різну. Так що суперники не могли до чого знати, що їм буде робити. В кожній схватці зробив щось інакше. І перемога. Поки тут він був перший. Так як і по боротьбі, і по всьому він... Отак, іменно перший. Він показав, що він сильніший на цих змаганнях. Підготовка вихованців на різних етапах та якість навчально-тренувального процесу залежить від кваліфікації та майстерності тренерів-викладачів. У свою чергу, їх високий професійний рівень дає нині позитивні результати, зазначає керівник спортивного закладу Тернополя. Перш за все, це робота колективу. Так. Нас тренера, які націлені і направлені на роботу, на дітей. Дитина цього хоче, як сказав Володимир Тимович, каже, мені приємно з ним працювати, тому що він хоче цього. Бо багато дітей просто ходять до нас на заняття, а от хотіти боротися, треба знайти ту дитину, ту ізюмінку, то зерно, з якого можна потім дещо зліпити. Олег якраз відноситься до тих спортсменів, які хочуть чогось. Тому воно в нього десь Бог виходить, і це перша така, він у нас був 2 рази призером України по кадетам.
цього року і в 16-му році. А я вже по юніорам, це в нього перша така медаль, думаю, що з цього піде трамплін далі в обороці. Юрій Луговий, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Це був останній сюжет на сьогодні. Миру, добра і злагоди вам та вашим родинам.